Справи незаконно самопроголошених бердянського міського голови Олександра Сауленка та його заступника Павла Іщука розглядатимуть за спеціальним судовим розглядом без присутності обвинувачених. Таке рішення Жовтневий районний суд Запоріжжя ухвалив сьогодні під час першого підготовчого засідання. Обидва чоловіка перебувають на тимчасово окупованій території у Бердянську. У червні їх оголосили у міжнародний розшук. Їхні інтереси у суді захищатимуть адвокати, рекомендовані Запорізьким центром безоплатної правової допомоги. Олександра Сауленка Запорізька обласна прокуратура обвинувачує у державній зраді за ознаками частини 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Участь у незаконних органах влади, що кваліфікується як особливо тяжкий злочин і передбачає найсуворіше покарання – довічне ув'язнення. Ці матеріали буде суд досліджувати, це письмово називається докази, їх прокурор надасть, а я буду висказувати своє ставлення до цих. Якщо вони допустимі і відповідають вимогам кримінального процесуального законодавства, то їх признають доказами. Якщо у мене будуть якісь мої докази того, що його оправдують чи змягчають його положення, то будуть враховані при винесенні вироку, то я таки надам. Але, на жаль, сьогодні ми такий матеріал не маємо, тому що я з ним не маю можливості спілкуватися. Павло Іщук, який у незаконних органах влади обіймає посаду заступника Бердянського міського голови, обвинувачується у скоєнні тяжкого злочину – колабораційної діяльності за ознаками частини 5 статті 111 Кримінального кодексу України, що передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Такий ж самий розгляд, то тільки за відсутністю обвинуваченого, в зв'язку з тим, що він оголошений в розшук. Це норма КПК, тому тут порушень ніяких немає. Якщо вина моєго підзахисного буде доведена, буде обвинувальний вирок. Якщо не доведена, буде виправдувальний вирок. Наступне засідання у Жовтневому районному суді Запоріжжя у справі Олександра Сауленка відбудеться 3 жовтня, Павла Іщука – 30 вересня.